Ані відвідати, ані продати майно, що залишилось в окупації. Та ще й з ризиком, що його захоплять російські військові. В таких обставинах опинилась жителька Запоріжжя Світлана. Жінка другий рік не може вступити в спадкові права на батьківський дім у Бердянську через закритий спадковий реєстр. Тепер, з початком повномасштабного вторгнення, жінка каже, взагалі не знає, що з будинком. Доступу немає. Ну так, так як в Бердянську залишилося там хтось, час від часу я там питаю, що може хтось заходив. О, тому що дім він закритий. Він знаходиться так в провулочку, ну, на виду, але є вірогідність того, що його займуть. Якщо хтось зі своїх скаже там пуста будівля і там все таке, я думаю, то можна зайняти, тому що дом заходить живий. Фізично окупанти віджимають це житло, взагалі не розбираючись, кому воно належить, хто там мешкає, яке там майно. Переважно, якщо це віджим, то жодних документів немає. Там ніхто не париться. Є випадки, коли житло, яке здається в оренду, погодинно, подобово, інколи займається просто після оренди. Вірніше, в ході оренди займається. Про які там документи може йти мова? Факти незаконного заволодіння майном фіксують і в тимчасово окупованих Енергодарі та Мелітополі, кажуть голови міст. Зараз дійсно, що таке є, і навіть же завозять і заселяють не військове, на військове керівництво і не військовий контингент, а навіть є випадки, коли завозять цивільних для виконання певних робіт або будівельного призначення, або інших робіт. Тобто це навіть не фахівці з атомної галузі, не фахівці з енергетики, це просто звичайні різноробочі. Щось вони просто займають, живуть і проводять так звану націоналізацію. Клеять якусь там наліпку на двері, кажуть, що це перше націоналізоване майно. Але здебільшого просто займають, відбирають ключі або вибивають двері, або дають добу на виїзд з будинків та квартир. Також жителів тимчасово окупованих територій змушують ставити нерухомість на російський облік, каже міський голова Енергодара Дмитро Орлов. З початку цього року вони активно формують такі реєстри нерухомого майна і зараз масово вимагають у людей документи, які підтверджують українського зразка, які підтверджують право власності на то чи інше нерухоме майно. Одна особа може продати житло там в окупації за російськими нібито стандартами, навіть по українських документах. Ріелтори цим документам і цим формальностям, так би мовити, приділюють ноги, але всюди у всіх їх договорах і всіх їх документах є така обмовка, що після деокупації обидві сторони погоджуються з тим, що це житло буде перереєстровано за українськими законами. Угоди ж про купівлю або продаж нерухомості, укладені на тимчасово окупованих територіях в Україні, не визнають, говорить адвокат Денис Штабовенко. Фактично, в розумінні законодавства нашого українського такої угоди не відбулося. Коли ці території будуть звільнені і прийдуть фактично суди щодо того, хто кому що належить, то відповідно постраждалою особою буде покупець. По кожному регіону створені відповідні групи, які збирають ці заяви. І вже після деокупації все це буде розглядатися, але людина зможе підтвердити, що її майно вибуло з її волі поза її волі. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.